Осінні канікули закінчилися, діти знову йдуть до школи. Як привчити дитину навчатися? Говоримо просто зараз у нашій студії Ірина Сергієва, тренерка з конструктивної комунікації та мама семирічної доньки. Доброго ранку. Доброго ранку. Чому у деяких дітей, напевно, навіть у більшості дітей, все ж таки школа асоціюється з чимось жахливим? Тому що там треба навчатися. Навчатися – це ж працювати. Ну, це по-перше. По-друге, ну, насправді, в сучасній школі в нас є дуже багато проблем, це правда. І багато вчителів все ще виховані в радянській системі, і з тих пір ситуація змінилася, люди змінилися, школа, на жаль, не завжди встигає. Але насправді, ну, слухайте, хто любить працювати? Навіть, ну, коли це цікаво, це одна річ, але ж у навчанні, на жаль, є багато не дуже цікавих речей. І це зараз непопулярна ідея. Тому також це питання до батьків, як вони ставляться до школи, до навчання загалом. Ось дитина не хоче зовсім навчатися. Які причини та що в цьому випадку робити? Ну, насправді, як завжди. Я розумію, що я зараз не дам простої відповіді. Причин може бути багато. Наприклад, зараз у зв'язку з тим, що діти йдуть до школи шестирічними, дитина може бути просто не готова до навчання. По-друге, можуть не підходити форми навчання, бо справді 7 і 6 років взагалі це дуже різні діти. І справді у 6 років ще треба спиратись на гру. А у нас же школа – це вже прописи, палички, це справді нудно, це не цікаво, на жаль. Зараз з новою школою якось це змінюється, але справді треба враховувати, що вчитель має бути справді готовий до нової школи, в умовах класу з 30 осіб. Ну, досить складно. Якщо пощастило зі вчителем, то може навчатись. І друге, я також готувалась до ефіру і знайшла свою статтю, що справді дуже багато залежить також від родини. І якщо батьки сфокусовані на академічних досягненнях дитини, але разом із цим вони не зацікавлені самі у навчанні, у чомусь цікавому, вони не читають, не цікавляться нічим, вони нічого такого не роблять, то це неефективно. І справді у Німеччині, здається, були дослідження, коли батьківська зацікавленість, їхня, ну, справді, натхненність у пізнанні чогось нового, не обов'язково це мають бути шкільні предмети, що завгодно. Вони мають набагато більший вплив на академічну успішність дитини, аніж їхня сфокусованість саме на процесі навчання. А як зробити так, щоб не батьки, ну, змушували дитину ходити до школи, навчатися, там робити уроки, а щоб дитина сама розуміла, що це потрібно робити? Ну, насправді, те, що я раджу, і я пам'ятаю про це сама і раджу клієнтам і знайомим, все ж таки зрозуміти, перш за все, для себе, для чого моїй дитині школа. Бо коли я, як мама, не розумію, для чого вона, то моя ж позиція, вона, її видно. Бо у мене буде інша поза, інше ставлення, інша міміка. Тому, якщо справді ми віримо в те, що школа потрібна, або, наприклад, що саме мені потрібно в цій школі? Мені потрібні академічні знання. Чи, може, мені потрібно, щоб дитина комунікувала з кимось? І навіть, пробачте, вчилася списувати, бо це також для цього треба вміти домовитись. Чи я хочу, щоб ще щось вона там робила? То тоді, коли хоча б ви розумієте, навіщо це? Бо зараз я дуже часто бачу у батьків абсолютно нерозуміння, для чого моя дитина витрачає так там час. І тоді, справді, дуже важко мотивувати дитину. Але навіть, звісно, ми живемо в реальному світі. Навіть якщо я розумію це дуже добре, ми розуміємо, що також може бути школа трохи інакша, не така, яка відповідає моїм очікуванням. Ну, тоді, справді, я сподіваюся, що цей ефір побачать батьки майбутніх школярів і зможуть відповідально і справді уважно поставитись до вибору школи. На щастя, зараз вибір є. І якщо державні школи обирати досить складно за новим законодавством, то врешті-решт є приватні школи, є ще щось, є домашнє навчання також. І це має бути рішенням. Домашнє навчання, яке ваше ставлення? Обережне і розважливе. Тому що, справді,
деяким дітям і батькам це буде дуже добре. Наприклад, особисто про себе я розумію, що для того, щоб моя зонька зараз у свої 8 років, я не оновила інформацію, так? Вона була на домашньому навчанні, і я матиму залишити роботу. І всі свої активності. Тому що ще сама вона не вчиться. І або я буду проводити весь день у пересуванні від одного гуртка до іншого, або це буде вдома, але це справді в моєї доньки все ще треба присутність дорослого, коли ми навчаємось. Сама вона ще не вчиться. В когось виходить. Більш старші діти також. Але я знаю випадки, коли переходили на домашнє навчання вже з підлітками, наприклад, і потім поверталися до школи, тому що не зайшло. У когось заходить дуже добре. Треба справді дивитись на себе, на дитину. І як ми говорили з вами минулого разу, все ж таки не на свої уявлення травми, комплекси, а все ж таки на себе реального, реальну дитину, яка вона, і на, наприклад, варіанти, інші варіанти. Погана оцінка. Що ми робимо? Сваримо чи не сваримо? І якщо добра оцінка, наскільки сильно потрібно хвалити дитину? Дивіться, я б виходила не з оцінок, я б виходила, ну, по-перше, в різному віці і різні діти будуть по-різному реагувати на різні стимули. Якщо дитина не впевнена в собі, якщо вона весь час сумнівається, у неї великий рівень тривожності, наприклад, то, звісно, підтримка працюватиме краще, ніж критика, навіть конструктивна. Тобто виправляти варто дуже-дуже обережно. Це варто робити, але слідкувати за формою. Якщо дитина досить активна, бойова, і їй навпаки треба кордони, то критика може спрацьовувати, але справді, ну, форми можуть бути різними, токсичними чи менш токсичними. Так, і потім все ж таки про інтенсивність. Це дуже важливе питання. Для мене важлива не так оцінка, як те, як її отримано. І якщо я розумію, що, наприклад, гарна оцінка, але це було так дуже легко, слушай, ну класно, дивись, ти можеш, у мене тривожна донька, тому у нас, скоріш, підтримка. Коли я знаю, що навіть посередня оцінка дісталася великою працею, то, звісно, я скоріш підтримуватиму. І навіть якщо це щось погане вже зовсім-зовсім, але я знаю, що вона намагалась, старалась, докладала зусилля, я буду відмічати ті зусилля, які вона доклала, те натхнення, яке, можливо, там було. Або, наприклад, так, слухай, ну, я знаю, що тобі не хотілося цього робити. І бачиш, ти, ну, щось не допрацювало ми з тобою. І коли я бачу, що саме не дозволило отримати результат бажаний, слухай, ну, у нас часто ми не виспались, і все, нема оцінок ніяких. Може, тобі наступного разу варто вкладатися спати таки раніше. А я зі свого боку забезпечу прогулянки, активності, щоб ти могла заснути. Тобто, ну, справді, мабуть, для мене це не про оцінки, це про отриманий результат. Так, як виміром якого є оцінка, але ж це не лише оцінка. Наші діти навчаються, аби жити потім дорослим життям. Тиждень назад закінчилися осінні канікули. Я думаю, багатьом учням знайоме таке відчуття, ну, що зовсім не хочеться повертатися знову до школи. Якщо казати про старшокласників, як самостійно себе мотивувати, як ходити до школи все ж таки з гарним настроєм? Ох, ну, по-перше, навіть батькам знайоме це відчуття, не лише учням. По-друге, у нас зараз є велика невідповідність між тим, як живе суспільство, і чого, і що ми кажемо дітям. Якщо я старшокласник, я бачу, що освіта моїх батьків дає їм привід для процвітання. Якщо, наприклад, це не мої батьки, бо, наприклад, вони там у специфічному бізнесі, де навіть трієшник, він успішний, так, там потрібні інакші скіли. Але я бачу у своєму оточенні когось, для кого справді, да, те, що він вивчає, є вартісним. Тоді, звісно, у мене буде мотивація. Може, вона буде дуже вибірковою. Я з задоволенням і з наснагою ходитиму на ті предмети, в яких я бачу сенс, і якось так більш прохолодно на інші. Але, на жаль, ми зараз бачимо, що освіта далеко не завжди є тим фактором, яка допомагає, я перепрошую, досягати успіху.
І тоді справді дуже важко мотивувати дитину на навчання. Тому що якщо це не той фактор, то як? Ну, я свою мотивую і себе мотивую, бо я навчаюсь постійно, що все ж таки зараз світ стає все більш складним, і чим він складніший, тим справді... Я перепрошую, що ж таке? Нічого. Тим справді варто апгрейдитись. Бо я боюся, що зараз ті люди, хто є досить простими, їм буде все складніше виживати і вже не йтиметься навіть про успіх, просто вижити це складно. Коли касовий апарат автоматичний працює краще, ніж людина, людині складно. І тоді справді навчання. Тоді ще таке питання, ось як не втратити свою дитину, тобто як зробити так, щоб вона залишилася все ж такою життєрадісною, такою бешкетною, поза межами школи, але у школі вона була дисциплінованим таким учнем. Тобто як так зробити, щоб школа все ж таки не зламала нашу дитину? Ну, перша рекомендація взагалі щодо освіти – це зберігати чутливість до дитини. Я коли бачу, що донька втомилася, бо справді вона втомлюється, вона залишається вдома все ж таки. Так, ми робимо всі завдання, ми дивимося, що там проходять, але вона може відпочити. Про школу… Ну, я думаю, що так, якщо ви будете давати дитині те, що потрібно їй, чи залишатиметься вона у школі дисциплінованою? Я думаю, що коли дитина в ресурсі, тобто вона виспалася, так, вона не перевантажена, вона встигає відпочивати, вона досить жваве життя має поза межами школи, їй спокійніше і їй легше залишатися сконцентрованою і дисциплінованою у школі. Коли дитина перевантажена, не досипає, вона не добирає собі фізичної активності, коли надмірний пресинг вдома, чи, мабуть, в школі, то варто так тоді дивитись, бо їй просто складно поводитись так, як це очікують від нас, від неї. І вчора ви ще у Фейсбуці анонсували сьогоднішній наш ефір, і я так продивилася питання коротенько. Чи все ж таки потрібно навчання перетворювати на веселощі? Ну, в міру, так. Якщо скучно, ви граєте, але воно не має бути постійним фаном. Я там написала таку, що бути здатним жити зі скукою – це одна із важливих завдань нашого мозку на етапі його формування. Якщо дитина не вміє почуватись комфортно без надмірного стимулювання, без фану, вона матиме проблеми усе життя. І навчатиметься потім, дорожче і важче.